Який розчин використати для кладки зовнішніх стін із повнотілої цегли, коли температура повітря тримається від 20 до 40 градусів за добу? Одноповерховий будинок з дерев'яними прикриттями. Дякую. Так, пане Володимиру, тут якогось такого секрету немає. Я не буду витрачати зараз час на пошуки ДБНу, але у нас є ДБН по кладці, по армакладці, і там є таблиця. І в таблиці є міцні стіни по двох параметрах. Це марка цегли і марка розчину. І от там, коли починаєш дивитися, я точно цифр не пам'ятаю, але логіка десь така. Наприклад, якщо у нас марка цегли 100, М100, марка розчину, наприклад, там М50, да, то міцні складки, я просто не пам'ятаю точно, але там десь так, ну, М, візьмемо середню, так, да, нехай там М70, до прикладу. І ось виходить так, що коли ви марку розчина збільшуєте до М100, марка міцні стіни десь там, ну, М80, М90. Вибачте, це дуже некоректні цифри, але якщо підіймете цю таблицю, ви побачите, що збільшуючи міцність розчину в два рази, міцність складки збільшується, ну, на відсотків 10. Десь там, ну, неадекватно, розумієте? Тобто тому в радянські часи, звісно, дуже слідкували за розходом цементу, тому що, ну, ніякого сенсу класти кладку цегли М100 і розчин М100 немає. Мало того, це дуже шкідливо, тому що виходить, що коли міцність розчину прирівнюється міцність цегли, а не дай Боже ще й більше, може відбутися такий ефект, як кажуть, рве кладку. Тобто розчин, набираючи міцність, зменшуючись в об'ємі, починає стискати цеглу. І сили настільки великі, що в великому масиві стіні стіна буквально тріскає навпіл, як лист бумаги. От ти дивишся на стінку, а там отака от тріщина вертикальна. Навіть отака, як лезом відрізана. Це от внутрішнє напруження в стінці. Тому я казав таку формулу, щоб більш-менш ви розуміли, що бажано все ж таки використовувати або вапно в розчин, або додавати піроліт. Це зменшує міцність розчину, це покращує його пластичність після набору міцності. І це дуже гарно для кладки, тому що також покращується вологообмін між кожною цеглиною. Тому бажано все ж таки, наприклад, дивитися М100 цегла, розчин М50, М75 максимум. Більше немає ніякого сенсу. Тому, наприклад, коли ви берете цемент М400 і робите суміш 1 до 4, да, одна частина цементу, 4 частини піска, орієнтировочно отримуєте М100. Але якщо подивитися по нормативах, то там іде, наприклад, одна частина, 3 частини піску, одна чи там 0,1 або 0,2, одна п'ята піску, і от, блін, не пам'ятаю вже пропорцію, і додається вапно або глина. Там таки пишеться вапно або глина, тому що поливатої частки, вони зменшують міцність розчину. Тому ми можемо взяти наступним чином, що додавати, наприклад, 3 частини піску і 1 частину глини, ілі вапна. Це ілі перліту, наприклад, да? Це от для того, щоб зменшити міцність розчину. Ну і не забувайте, що на сьогоднішній день цемент М400, він найбільш підробляється. Тому купуйте в перевіреного постачальника, перевірених марок. От, але бажана міцність зменшувати. Мало того, зараз дуже часто використовують пластифікатори, а ви ж знаєте, що пластифікатори, вони зменшують цементно-водне відношення, таким чином піднімають маричність розчину. Тому взагалі, от якщо ми беремо М400, бажано брати 1 до 5. Бажано. Зрозуміло? Тобто не треба гнатися за високою міцністю розчину.
Так, давно не бачив ці таблиці, те треба свіжити в пам'яті.